Меліса 93. Все для якісного та ефективного бджільництва. Власне виробництво. 30 років на ринку. Ми – це традиції, технології, якість. Друзі, вітаю. 16 квітня. Ой, квітня. Травня. Слава Україні. І так, друзі, інформація стосовно неплідних маток в наявності. Знову з'являється у нас якась кількість, яку зможемо відправити. Ціна незмінна, на сьогоднішній день 80 гривень. Думаю, це добра ціна на даний час за даний продукт. Деякі клієнти, котрі ходять перший раз спробувати замовити неплідні, задаються одним і тим же питанням, а як їх підсаджувати, а чи вони облітяться, який процентаж обльоту і такою, ну, тому подібне. Друзі, підсаджувати рекомендую точно так же, як і плідних. На сутку ставите клітку, нічого не відкриваючи. Через сутку відламуєте малий отвір і через три великий, зриваючи маточники. По великому рахунку, у кого добре набита рука і багато в цьому опиту, по 80-90% неплідних, які у нас купують, вони облітуються. Так що, якщо все зробити добре, ну, думаю, 60% результат все рівно буде. Так що, от така інформація. Стосовно у нас, ну ми не з неплідними працюємо, ми все ж таки розкладуємо маточники, так як маточники у нас завжди є в руках, і смисл нам підкладувати неплідну, якщо у нас є маточник. Якщо ми обізматили сім'ю, грубо говоря, почекали там днів 9, 8, 7, 10, коли як нам підходить, прийшли, зарвали всі маточники, дали їм свій маточник і ушли. І спустя 12-13 днів приходимо дивитися. На сьогоднішній день ми вже практично половину пасіки передивилися, процентаж обльота в нашому випадку десь 60-65%. В деяких випадках все ж таки або тратяться, або ми залишаємо свій якийсь маточник, котрий приводить до того, що скоріш за все з нашою маткою вони відлетіли, а маточник залишився в гнізді. Просто коли приходимо, матку знаходимо, ми розуміємо, що це якась, мабуть, інакша. І, ну, буває і таке. Так що, у нас такий процентаж обльоту задовольняє. Другий раз, якщо вже матки нема, маточник знову не ставимо, так як є вероятність уже сім'ї, що вона отрутовить. Так як за той період, поки вони без матки, можуть причинити і таку проблему, що пчолки почнуть вже сіяти самі трутові яйця. Ми вже їм потім даємо плідні матки. Плідні матки подсаджуємо, ну, так як я і перше сказав. Хоча буду відвертим, в себе на пасіці я відкриваю малий отвір відразу. Ну, клієнтам все ж таки раджу потримати закриту одні сутки. Друзі, поклав тут для експерименту ГФС. Я кажу ГФС, не ГФС, а інентований сироп, той, що ми самі варили. І він був такий трішки підкристалізований. Ну, як трішки. Можна сказати, навіть так, підкристалізований. Так як все ж таки ми допустили, мабуть, якусь помилку, і деякі ємкостя з сиропом в нас підкристалізувалися. Ну, спустя буквально день-два на сонце вона повністю розкристалізувалася, і от зараз така гарненька, такий гарненький сироп. Стоїть тут, нічого не портиться, і, коротше, дуже, дуже класна тема готувати сироп зимою, щоб на літо він був. Тільки треба його правильно зберігати і все ж таки правильно варити. Так як якщо зварити щось трішки недобре, він може бути або закристалізується, що потім вам прийдеться якось його ну, я навіть не знаю, друзі, бо цей розкристалізувався. А якщо б він був без інвертази зроблений, чи він би зміг розкристалізуватися, чи він залишився б в закристалізованому стані, так як різні нюанси. Ну, це тема не для сьогоднішнього ролика, так як сам ще тільки її звучав. Так що, друзі, кому треба не плітки, дзвонить, пишіть, відсилаю. Стосовно плідок, плітки відсилаємо, кожного дня відсилаємо, є черга. Теж з'являються вільні в нечерги, відправляємо першим попавшим або ті, хто записані в чергу на «якщо буде матка, то будь ласка, відправте». Є і така черга. Так що плідні теж є і просто з невеликою чергою. Що ще додати? Та більше нема чого додати. Зараз іду працювати.
сиропчик. Так виглядає. Ідемо зараз якраз дивитися наступні сім'ї, де матки мали облітітися, чи почали сіяти. Взяли з собою плідні матки. Якщо відразу матки, ну, якщо матка все ж таки не облітілася і стратилася, щоб два рази в сім'ю не лізти, а відразу підставити і щоб вже сім'я працювала. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!